В Одесі знову перевіряли суди на предмет наявності вибухівки. Анонімні повідомлення про замінування надійшли до обласного управління Нацполіції. Йшлося про Київський райсуд, Південно-Західний апеляційний господарський суд на проспекті Шевченка та 5-й апеляційний адміністративний на проспекті Гагаріна. На місці працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та кінологи. Як завжди, вибухонебезпечних приладів та речовин поліцейські не знайшли, тож представники Феміди продовжили свою роботу.